Вітаю вас, це інтерв'ю на Першому Західному. Мене звати Віктор Біщук. Наша співрозмовниця сьогодні – громадська діячка, політикиня Наталія Тимчій. Пані Наталію, раді вітати вас в цій студії. Доброго дня, дякую за запрошення. Перше моє запитання, от я вас відрекомендував, представив нашим глядачам, а також слухачам Радіо Перше. І як ви ставитеся до цього нововведення щодо фемінітивів в українській публічній медійній дискусії? Звикли вже? Потихеньку звикаю, по чуть-чуть. Часто до вас звертаються, власне, от таким, вживаючи фемінітив? Так, часто починають так в різних середовищах, і, власне, таким способом воно поки що мені ще ріже вуха, але я поступово звикаю. Гаразд, а тепер про серйозне. Насправді, сьогодні ми збиралися поговорити в першу чергу про реформу децентралізації. Це звучить вже так достатньо звикло, особливо в нашому ефірі. Вона, нагадаю, що виходить на фінішну пряму. За запевненням і президента України, і урядовців, 2020 рік – це має бути останнім роком проведення адміністративно-територіальної реформи. І вибори, які мають відбутися восени цього року, мають відбуватися вже на новій адміністративно-територіальній реформі. Але поговоримо про наше, про Львів. Триває дискусія про те, яким має бути оцей Львів, чи це має бути формат Великого Львова, така дивна конструкція, на якій наполягає Львівська міська рада. Львів, який має в формі ОТГ, який має об'єднати, чи агломерації, який має об'єднати навколо себе 20 навколишніх містечок та сіл, або Малий Львів, тобто сам Львів, і те, навколо чого ті села, які погодяться об'єднатись. Насправді, зауважу, що тих сіл все менше і менше, але зрештою про це ми сьогодні поговоримо. Ви також взяли участь в цій дискусії, зокрема, я читав ваш Фейсбук, ви розкритикували ініціативу міського голови щодо агломерації Великого Львова і назвали статтю «Могильники львівської агломерації». А хто ці могильники? Почнемо не з могильників, почнемо з позитивного. Насправді так, цього року за 90 днів до проведення місцевих виборів має бути завершений повністю процес децентралізації. Хочемо ми цього, чи ми цього не хочемо. І, як не прикро, наша міська влада на чолі з Андрієм Івановичем останні 5 років, останні 3 роки, останній рік згаяли час для перемовин з навколишніми громадами стосовно створення ОТГ Львівського. І цей процес насправді втикнувся зараз в такий як ступор, що міський голова з своїми колегами зараз намагаються запрошувати, от тільки вчора ми читали про це, сільських голів, для того, щоб їм спрезентувати агломерацію і які позитиви від ОТГ вони отримують. І зразу це такий поєднання цих двох слів викликає заперечення. Агломерація і ОТГ – це різні речі. Ну, команді міського голови більше подобається слово агломерація, і ми це розуміємо. Давайте почнемо, що таке агломерація. Агломерація, по суті, у Львові у нас вже є давно. Винники, Брюховичі та Рудно. Ми існуємо в агломерації з ними, ми виділяємо кошти на їхні інфраструктурні об'єкти, вони навчаються і працюють у Львові, обирають спільну міську нашу раду, обирають нашого міського голову, але в той же час зберігають свої статус, міста, селища і так далі. Це є така агломерація, яка не закріплена на законодавчому рівні. Вона і не знати, яка є, вона є. Ми можемо використовувати цей досвід. Стосовно ОТГ, я хочу наголосити і пояснити нашим мешканцям, що ОТГ – це єдиний бюджет, єдина рада, тобто одна влада на всіх. Коли агломерація – це є різні бюджети, різна влада, різні ради, які між собою співпрацюють. Тобто, ми вам робимо проєкт каналізації, ви нам віддаєте шматок вашого, наприклад, як не банально звучить, цвинтаря. Чи потрібно Львову розширятись? Потрібно. У нас нема де ховати померлих, скоро буде. Тому піднімається гостро питання крематорію. У нас немає вирішеного питання сміттєпереробного заводу і звалища, яке теж висить в повітрі. Скільки років нам про це говорили. Тобто є невирішені питання для Львова, і, звичайно, Львів, як кожне велике місто, розбудовується, розростається. Правильно це чи неправильно – це є доконаний факт. Ми маємо зробити так, щоб всі це зрозуміли нарешті. І тому я би хотіла дуже чітко наголосити, що це є два різних питання. Коли міський голова
чи його заступники говорять про агломерацію, вони насправді мають на увазі ОТГ. Коли вони говорять міським головам або сільським головам, давайте співпрацювати, вони мають на увазі, давайте здавайтеся нам. Таким чином ви це так ви трактуєте цей процес? Ну, насправді ні. Я просто не можу збагнути, чому статті називається про агломерацію, а потім йде перелік того, що відбувається, коли створюється ОТГ. Наприклад, коли там будуть будувати ЦНАПи, або коли єдина маршрутка за одну і ту ж саму ціну, чи діюча карта львів'янина для всіх мешканців ОТГ. Це є ОТГ. Це не є агломерація. Агломерація – це є співпраця громад. Маєтникова міграція, трудова. Вони їдуть 180 тисяч впродовж там, 5 днів до нас заїжджають, виїжджають. На вихідних це десь близько 80 тисяч. І це є нормально. Їхні діти ходять в наші садки. І це потрібно пояснювати людям. Дивіться, станом на сьогодні ми маємо в законодавстві немає визначення терміну агломерація. Те, що ви говорите, це ну, такий собі пережиток ще радянської системи, коли були міста-супутники, які тривають зараз. Станом на сьогодні реформа децентралізації передбачає лише ОТГ і все. Так, якщо говорити про український досвід, то агломерація не визначена на законодавчому рівні. Був тільки урядовий законопроект, законопроект інших депутатів, але агломерація є успішна в ряді країн світу. Зокрема, сама перша агломерація успішна – це Нью-Йоркська, коли об'єднався Манхеттен із їхнім окремішнім районом. Це лондонська агломерація, де були об'єднано. Тобто воно є. Воно є. І для того, щоб ми зрозуміли, що дуже гостро стоїть питання нерозуміння процесу агломерації, коли ми проводили з нашими колегами з громадських організацій восени круглий стіл, який стосувався землі. У нас був блок присвячений агломерації. О, я думаю, що це основне питання агломерації чи ОТГ. Це землі навколо Львова. Ну, землі, кажуть нам, вже, що вже нема, вже все розподілили. От. І після того ми провели наступний круглий стіл, куди запросили науковців, які би нам фахово роз'яснили, це були представники територіальних громад, які там слухали, громадські діячі, яким нам пояснювали, що таке агломерація, як вона функціонує, які є позитиви для громад, які є негативи. І дискусія була дуже жвава, тому ми вирішили провести ще один круглий стіл по агломерації. Він запланований на 25 лютого цього року. Ми запрошуємо всіх бажаючих прийти. В нас буде оголошено це на сторінках, місце, локація, детальні години. І, власне, туди ми вже запросимо політиків з навколишніх територіальних громад, для того, щоб вони могли поспілкуватися ну, такій відкритій платформі, чи хочуть вони тої агломерації, чи не хочуть, як краще співпрацювати, тому що ми мусимо співпрацювати. Все одно сокільники повезуть своїх дітей у львівські школи. Все одно Львову десь треба йти далі. Все одно хтось у Львові має платити податки, бо працює тут у Львові. І ми мусимо це прийняти як доконаний факт. Дивіться, ну, на мою думку, ви говорите про термін 25 лютого, круглий стіл, але за запевненнями чиновників і Львівської обласної адміністрації, і Кабінету міністрів України, саме в кінці лютого, можливо, якраз 25 лютого, Кабінет міністрів України має прийняти уточнений перспективний план об'єднання територіальних громад, який уже має бути кінцевим. Чи не запізно проводити ще круглі столи, чи якісь наради, до речі, заходи по агломерації, якщо вже і так все буде вирішено? Ні, не пізно. Агломерація, я наголошую, це не ОТГ. І незважаючи на те, чи будуть існувати ОТГ Львівське, велике, мале, не знаю, ще там, як його назвуть в лапках, агломерація не заважає нам співпрацювати далі. Ми можемо співпрацювати на відстані з тим самим Моршином чи Трускавцем. Це не заважає. Тобто, за цією версією, ну, бо насправді не буде вільних, не буде винників. Винники зобов'язані будуть або вступити до Львівської ОТГ, або створити свою ОТГ, або доєднатися до іншої ОТГ. Тобто, всі міста чи села навколо Львова вже будуть складовими якоїсь об'єднаної територіальної громади. Це буде така собі неформальна співпраця, я так розумію. Це буде такий собі публічний договір. Можливо, так, якщо не буде прийнято закону якогось про агломерацію. Але я знову хочу наголосити, що тільки через те, що цей процес не доводився правильно інформаційно до навколишніх громад, через те, що цей процес створення Львівського ОТГ блокувався певний час, одним із членом команди нашого Андрія Івановича, паном Синюткою, ви знаєте, що завжди відкладали в довгу шухляду створення ОТГ і завжди давали зелене світло на створення ОТГ в області.
я не можу зараз там давати критичні чи не критичні оцінки. Я говорю про те, що інформаційного процесу не провадилося, перемовин не провадилося. І ми от зараз останні 3 місяці чуємо шквальну критику, як жахливо бути поглинутим Львовом, от нас заберуть все. Певна рація є і в одної сторони, і в другої сторони. Де можна знайти вирішення? Тільки за столом переговорів. Ви говорите, акцентуєте на тому, що міський голова Львова не проводив роз'яснювальної роботи чи не розмовляв з мешканцями тих сіл, яких він хоче зараз залучити до агломерації або ОТГ. Але, принаймні зараз, за останній час, він так намагається компенсувати цей брак спілкування. От нещодавно він, я навіть бачив такий вислів, що Андрій Садовий хоче за гроші міського бюджету, тобто за наші з вами гроші, купити мешканців сіл, пропонуючи їм нечувані просто бонуси, сучасний центр надання адміністративних послуг, якісне транспортне сполучення. Це я цитую з цих обіцянок, які публічні є на сайті Львівської міської ради. Забезпечення підтримки військових, 100 тисяч гривень допомоги, 25 тисяч гривень при підписанні контракту, сучасні освітні послуги, створення медіатек, коворкінгів та молодіжних центрів. На вашу думку, чому навіть бачачи отакі неймовірні перспективи, мешканці навколишніх сіл не погоджуються входити до Львівської ОТГ? Напевно, що їх вони побачили тільки вчора. Бо до вчора їх не було. Гаразд, вчора було вчора. Сьогодні так все класно, а завтра буде ще краще. Чому б не вступити? Давайте почнемо з того. Вступати чи не вступати, вирішуєте ні ви, ні я, вирішують самі територіальні громади. І я, мабуть, буду прихильником територіальних громад чи львівської громади на боці того, що будь-яке об'єднання має бути добровільне. Має бути добровільним, має бути процес обговорення, конфліктів за столом дискусії, обговорення, які плюси, які мінуси, чесно зважити і прийняти рішення. Але добровільно. Не можна ламати через коліно або купувати когось. Це є неправильно. І, якщо чесно, я не зовсім вірю таким обіцянкам, тому що Рудно досі не каналізоване, хоча воно є в певній агломерації з Львовом. І до сих пір винники не мають того чудового ЦНАПу, про який ми читаємо на сайті міської ради, який вони обіцяють створити. І громади теж є розумні, вони це все зважують, аналізують і приймають певні висновки. Але, знову ж таки, якщо говорити про Львів, Львів мусить розширятися. І він буде розширятися. І єдине, що мене тішить в тій ситуації, немає сталих констант в історії. 100 років назад тут була бабця Австрія, і все було по-інакшому. Тому якщо буде прийнято все, перспективні плани приймуть 25 лютого і буде створене ОТГ, ми не знаємо, що буде за рік, за 2, за 3. Може все абсолютно помінятися. І помінятись може під чим? Під впливом якогось волевиявлення громади. Це насправді цікава теорія. Ви кажете так, що ніби ви об'єднуєтеся як хочете, все одно ми потім прийдемо до влади і все поміняємо на свій огляд. Ні, я такого не казала, не перекручуйте. Все ж таки, на вашу думку, ми маємо дуже чіткі часові рамки. 25 лютого, умовно, кінець лютого, приймаються остаточні перспективні плани. Як далі буде розвиватися ситуація? Так, якщо можна, з часовими термінами. До 1 липня має бути завершений процес, і після того ми маємо зрозуміти, яка буде конструкція Львова і навколишніх ОТГ. І відповідно від того будуть формуватися під місцеві вибори вже певні округи з відповідною кількістю виборців, відповідною кількістю депутатів в їхніх радах. Все. Знову ж таки, ви кажете про те, що вирішувати долю агломерації чи ОТГ, чи входити до Великого Львова, чи не входити, повинні мешканці навколишніх сіл чи їхні представники. Я зацитую одного з представників такої громади, це представника очільника Винниківської міської ради Володимира Кворта, який також не погоджується з таким механізмом об'єднання, який пропонує Львівська міська рада. Зацитую. Варіантом виходу із ситуації, що склалась навколо формування Львівської об'єднаної територіальної громади, ми бачимо внесення змін до чинного закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. А саме дозволити містам, які входять до складу об'єднаної територіальної громади, залишити свою самоврядність та мати представницькі органи місцевого самоврядування. Якщо це неможливо, створити громаду з центром в місті Винники. Тобто це буде як? Винниківчани будуть користуватися бюджетом міста Львова, будуть водити своїх дітей в садочок міста Львова, навчати дітей в школах міста Львова, користуватися каналізаційними іншими послугами, користуватися
неймовірно набагато більшим бюджетом міста Львова, але будуть обирати свого міського голову, своїх депутатів і вирішувати свої, зокрема, і земельні питання по-своєму, як вони хочуть. Хіба це справедливо? Питання справедливості, воно взагалі таке в цій ситуації сумнівне, тому що насправді я, як корінна львів'янка, у мене теж стоїть питання, а чи хочу я, щоб кошти з міського бюджету йшли на розвиток навколишніх територіальних громад? От чи хочу я? Можливо, в моєму мікрорайоні ще немає нової школи, про це ми зараз поговоримо, садка. Я вожу своїх дітей через кілька мікрорайонів для того, щоб їх довести в садочок, а не можу завести біля хати. Можливо, в нас не зроблені ще всі інфраструктурні об'єкти, зокрема, як лікарні. І я розумію, що ці кошти підуть не на моїх дітей, а підуть на дітей, наприклад, села Сокільники. В мене є сумніви, але я розумію, що загальне благо є вище від конкретно індивідуального. І якщо станеться так, що за 10 років ми можемо захлинутися в власному смітті, то тут ставити треба пріоритети. Бути в смітті чи віддати шмат бюджету на розвиток сусіднього села. Це треба розуміти. Можна про це багато дискутувати, але я хочу вам наголосити, що процес добровільного об'єднання територіальних громад вже завершився. І зараз є добровільно-примусовий. Тобто, от 25 лютого, як приймуть, так приймуть. Ми очікуємо, відповідно, все, що мало бути зроблено до того, воно мало бути зроблено. Як будемо, от ми от маємо це сприйняти і з цим працювати. І для того, якщо це буде сприйнято негативно, просто треба громаді пояснювати, що вони будуть мати з цього плюс, а що будуть мати мінус, і як цей мінус можна поправити. Нашим глядачам, а також слухачам Радіо Перше, яке ви можете, нагадаю, чути на хвилі 88.2 FM або в онлайн-мережі, я нагадаю, що нашим співрозмовником сьогодні є громадська діячка Наталія Тимчій. Пані Наталія, я мушу відреагувати на ваші слова. Ви так говорили, один з аргументів – це щодо вивезення сміття і захоронення. Насправді, міський голова передбачив, або влада міста передбачила таке застереження, і вони навіть випустили цілий агітаційний ролик, я змушений сказати, що достатньо добре зроблений, в якому чітко сказали, що сміттєпереробний завод буде одним, і він буде на вулиці Пластовій. Це, так би мовити, ось так. Якщо коротко підсумувати, от ви, як мешканець Львова, запитаюся вас, як мешканку Львова, чому львів'яни повинні погоджуватися утримувати навколишні села? Перше, сміттєпереробний завод. Ми чули про нього вже більше 15 років. Ми його не маємо досі, тому я не зовсім довіряю обіцянкам, які нам показали в якомусь красивому роліку. От коли вони його зроблять, тоді я буду констатувати факт, так, це є зроблено. Ми тоді повернемося так, до цієї розмови. Так, ми повернемося до цієї розмови. А стосовно того, що ви кажете, ну буде, то буде. Ну отак. Але я от знову ж таки плавно хочу перевернути нашу увагу до інфраструктурних об'єктів. От ми говоримо про кошти, які громади мають отримати чи не отримати. А я вернуся до питання освіти. Всі ви знаєте, що ми працюємо для дітей і будуємо майбутнє наших дітей. Але скільки квадратних метрів житлової, нежитлової, комерційної площі було збудовано, ну, візьмемо навіть за каденцію Андрія Івановича, тисячі квадратних метрів. Скільки квадратних метрів було збудовано школи у Львові? Я вам відповім – жодної. За 14 років ні одної школи? Навіть більше, навіть за 20 років є статистика. Немає нових шкіл у Львові. Є там якась одна добудована частина корпусу і все. Чи знають наші глядачі, що у нових мікрорайонах, які активно розбудовуються, нестача дуже велика шкіл, і через це діти мусять вчитися на коридорах, у спортивних залах. І питання стоїть про другу зміну. Чому наші діти мають вчитися в другу зміну? Тоді вони не зможуть ходити на додаткові заняття – спорт, музика, танці. Ми всі хочемо, щоб наші діти були різносторонньо розвинуті. Я колишній освітянин. Я працювала 6 років у школі. Я знаю, як це все працює всередині. Кожен вчитель хоче, щоб його клас був найкращий, щоб його діти навчались найкращими методичними і наочними засобами. Це є нормально. І, на жаль, я констатую, що у Львові нової школи жодної не було збудовано. На вашу думку, чому так?
Тому що у нас чомусь якось так стається, що кошти міська рада знаходить на примарні об'єкти. От тільки нещодавно, я наведу вам приклад, кілька днів тому я була на інженерній комісії міської ради, де я почула одне з питань, яке обговорювалося, виділення 60 мільйонів на облаштування скверу перед кінотеатром Довженка. Я розумію, що сквер для Сихова потрібен. Сихів прекрасний, чудовий мікрорайон. Андрій Іванович його вже так облаштував, що, напевно, кожен другий сихівичанин тільки за нього буде голосувати. Але в мене є питання. 60 мільйонів на сквер. За ці кошти можна збудувати дві нові школи. Чому ми не зробимо те, що найважливіше? Чи всі наші лікарні поремонтовані? Чи всі в нас зроблені зупинки трамвайні? Ні, цього не зроблено. Зато ми виділяємо 10 мільйонів на створення документації поставу Пилчинського. Тобто, ви розумієте, якісь такі неправильні речі відбуваються, і потрібно ставити правильні акценти на те, що потрібніше громаді, і те, що може трішки почекати. Пані Наталі, ви говорите про очевидні речі. Чому міська влада цього не робить? Ну, то я не говорю про загальне благо. Давайте не будемо користуватися такими категоріями, будемо говорити про речі прагматичні. Окей, громада бачить, що місто будує школи, вона це оцінює і голосує за цю владу далі. Чому цього не відбувається? Чому цей ланцюжок логічний не працює? Адже здавалося, що це вигідно усім. Ну, якщо на Сихові зроблені всі міжквартальні доріжки, тротуари, посаджені всі дерева, ходить чудовий, гарний новий трамвай, то, напевно, мешканці оцінюють це позитивно. До речі, коли ми говоримо про Сихів, я вам хочу нагадати, що Сихів ще не так давно був селом. Ну, нещодавно ми 20 років відзначали, сихівчани так. Відзначали 20 років заснування цього мікрорайону. У мене є колега, в якого в паспорті пише місце народження – село Сихів. І ви бачите, це чудовий приклад той агломерації. Тому що це нічим не було визначено. Сихів влився, його розбудували, він став одним з найуспішніших районів міста Львова, і це прекрасно. Отже, є позитивні досвіди агломерації. І повертаючись до того, чому люди голосують так чи інакше, ну, кому більше зробили, за того і голосують. І це, мабуть, кожна людина так буде робити. Сихів, асоціативно, знову ж таки, для мене, як для журналіста, Сихів – це трамвай. Трамвай – це тарифи. Тарифи – це… Так. А для вас, асоціативно, напевно, трамвай і тарифи – це садогривні. Нещодавно ви представляли, були обличчям протестної акції проти підняття тарифів на проїзд електротранспорті. Зрештою, до вас не дослухалися і тарифи підняли на 1 або 2 гривні. І ви роздавали на зупинках садогривні. Навіщо? Ви знаєте, кожного дня я, як більшість мешканців міста Львова, везу своїх дітей, Михайлика, Аню та Марту, у садок та школу. Кожного дня я не їду автівкою, я їду трамваєм. Я сідаю на княгині Ольги на трамвай, везу в одну сторону старшого сина, потім в іншу сторону везу в садок своїх дітей. І кожного дня, як бачу, тих самих людей, які їдуть зі мною в трамвай. І коли я знаю, що на моїй зупинці не облаштований захисток від снігу, вітру і дощу, коли на моїй зупинці немає табло руху і навіть не простого графіку, коли і в якій годині має завершувати свій графік руху трамвай, мені прикро, що ціна на електротранспорт зростає, тому що кожного разу нам обіцяють електронний квиток, який має передбачати облік пасажиропотоку. Кожного разу нам обіцяють нові комфортні чисті трамваї, а не завжди так є. Кожного разу нам обіцяють облаштовані зупинки, і здебільшого так не є. Навіть інколи смітника нема. Донедавна не було смітника навіть перед трамвайним депо на вулиці Сахарова, що мене дуже обурювало. Бо я там щодня ходжу, я це бачу. От. І тому, коли ми прийшли на громадські слухання по підняттю тарифу, ми піднімали це питання. Я уточню, на тих самих слуханнях, які в більшості свої проголосували за підвищення тарифів. Правильно я розумію? Я вам поясню, чому так сталося. За декілька днів перед тим відбувалися громадські слухання по підняттю проїзду автобусах, в наших міських маршрутках. І там були представники перевізників, і була частина громади.
ми дуже активно спостерігали, виступали, навіть я виступала на тих громадських слуханнях, і коли йшов підрахунок голосів, то ми слідкували за кожним голосом, і ми не дали протягнути питання підняття тарифу. Ви бачите, в автобусах ще не піднята ціна. А от вже коли відбувалися слухання по електротранспорту, електротранспорт поступив мудріше, він привів більше своїх працівників. І як не прикро, вони маніпулюють своїми працівниками, мотивуючи тим, що підняття тарифу призведе до зростання їхньої зарплати. Вони прийняли це рішення, нас було менше, їх було більше, звичайно. Через кілька днів відбувся виконком, на який пані Мароняк звітувала про те, які були рішення прийняті. На жаль, вона не сказала жодного слова про підняття заробітної платні з цього тарифу для працівників «Львівелектротрансу». І в мене питання, оцей пан Василь, який є водієм трамваю номер 3 і щодня возить мене і моїх дітей, він сподівався на підняття своєї заробітної платні, він її не отримує. Ми сподівалися, що буде нарешті зроблений електронний квиток. Його нам обіцяють, так як той сміттєпереробний завод. Вже третій раз, напевно, за останні там 8 років. І все ніяк ми його не отримуємо. Ми зараз знову про нього чуємо, але дуже складно він чомусь от влаштується. Що мене дуже обурило? Оце підняття ціни на 6 та 7 гривень. Якщо за 6 гривень ви можете скористатися через мобільні додатки і купити це в кіоску, то водія ви купите за 7 гривень. А я вам назву, що впродовж вулиці Княгині Ольги немає практично ні одного пункту продажу квитків. Він є тільки на кінцевій біля аквапарку і потім вже є на площі Франка. Чому така несправедливість? Люди не мають можливості бути в рівних умовах. Ну, я забула телефон, у мене він поламався, не тяне інтернет. Я старенька бабця, ну, там старша жінка, я не бачу, я не вмію ним користуватися, я хочу купити квиток. Пані Наталію, от насправді один з заступників, начальник департаменту Львівської міської ради, Андрій Білий, пояснюючи, от, власне, навіщо піднімати ціни, в тому числі на електротранспорті, якраз і відповідав на ці питання. Кажеш, для того, щоб львівський електротранспорт був зручніший. Мабуть, для того міські чиновники піднімають ціну на проїзд, для того, щоб зробити комфортнішими зупинки, поставити більше пунктів продажу квитків, поставити смітники, зрештою, і так далі. Ну, в чому проблема? Ну, справді, для того, щоб було краще, потрібно гроші. Гроші взяти ні звідки, аніж підняти ціну за проїзд. Пане Вікторе, я вам хочу нагадати, що міський транспорт є дотаційний у цілому світі. Ну, питання тільки в долі цієї дотаційності. І ми з вами платимо кожного дня податки для того, щоб місто могло існувати. І електротранспорт чи автобусний перевізник, вони не мають бути прибутковими. Міська влада має організувати перевезення пасажирів, щоб ви могли добратися на роботу, в пункт дозвілля і довести дітей в садки та школи. Це є дотаційний вид, і не треба маніпулювати підміною понять, що ми піднімаємо тариф для того, щоб вам стало комфортніше, бо ми не маємо звідки. Ми завжди мусимо його дотувати. На вашу думку, тоді якою має бути ціна на проїзд в трамваях і тролейбусах міста Львова? Справедливою ціною. Після того ми не можемо її визначити ні ви, ні я, як ми не будемо знати, який є пасажиропотік. Тільки тоді ми можемо з вами розкласти по тих пунктах, яка має бути ціна квитка. На жаль, час нашої розмови збігає. Тоді останнє запитання. Ми так потихеньку рухаємося якраз до цього питання, яке насправді один з кандидатів на посаду міського голови вже поставив в основу своєї виборчої кампанії. А можливо взагалі зробити проїзд в електротранспорті безкоштовним? Як ви ставитеся? Це реально? Я не буду коментувати виборчі програми кандидатів. Я просто хочу вернутися до того, що проїзд у трамваї має ґрунтуватися на пасажиропотокові, на введенні електронного квитка і на справедливій ціні. І тарифи, які зараз зростають, вони зростають не тільки в транспорті, вони зростають на воду, вони зростають на газ, тому що нам розділили платіжки. Тобто це такий цілий ком, який от іде, і львівські комунальні підприємства ще раз більше і більше обтяжують нас ціною. Я би хотіла зупинитися ще буквально одну хвилиночку на воді, яка зросла для львів'ян майже на 30%. Це одна з найвищих цін у всій Україні на воду. Але я хочу нагадати нашим мешканцям, що нам, коли говорять про те, що вода дорога, так, вона дійсно дорога, це цінний продукт, єдине таке джерело дороге, але ми маємо з вами знати, що вода у трубах 30
30-40% іде просто в землю, і ми з вами платимо за цю воду. Чи почули ми в водоканалі, скільки буде реноваційних процесів створено, скільки труб вони закопають, скільки вони поміняють мережі? Наскільки знаю, єдина мотивація – це підвищення оплати працівникам, і відповідно знову через те таки, підвищення оплати. Тарифи. Ну, оплата кожного працівника має бути гідна. Це не мої слова, це слова працівників міської ради. Гідна, достойна і високооплачувана. Я це підтримую, тому що як не буде висококваліфікованих працівників, наші мережі просто занепадуть. Це має бути. Але не треба ставити працівників на противагу всій міській громаді. Для того в нас є фахівці в міській раді, які мають залучити інвестпроекти, які мають скласти стратегію на 10 чи 15 чи 20 років, показати всім візуалізацію, де поквартально, в яких вулицях ми поміняємо свої мережі, і залучити будівельників, які забудовують місто, але не вкладають кошти в каналізаційні мережі. Плани наших політиків набагато короткотерміновіші, найдовші з них не тривають більше, ніж наступні місцеві вибори. На жаль, наш час вичерпаний. Я можу подякувати вам за цю розмову і за наші відповіді. А глядачам ТРК «Перший Західний» і «Радіо Перше» нагадаю, що нашим співрозмовником, співрозмовницею сьогодні була громадська діячка Наталія Тимчій. До нових зустрічей в ефірі. Дякую, до нових зустрічей.